І сьогодні будемо говорити про лікаря, про біолога, імунолога, про людину, яка за своє життя зробила чимало таких речей, про які варто говорити, розповідати, які варто брати собі за приклад. Я не знаю, як назвати цю книжку. Це просто мудра книжка, бо це не поезія, це не фабула, це не роман. Це просто думки, думки інтелектуала. Наскрізною ідеєю є те, що людина на вершині думки, вона завжди самотня, знаєте. Вона коли думає, сам процес думки – це насправді своєрідний такий виклик суспільству. І коли я бралася за переклад цієї книги, я думала, що це традиційно. Прочитав речення, переклав його засобом української мови, і це труднощів не буде ніякі становити. Але я раніше ніколи не перекладала крилатих висловів, цитат, сентенцій, які мінімально вербально представлені, але мають так багато змісту. І тут, власне, були труднощі, щоб жодна лексема не була оминута, щоб жодна лексема не залишилася поза увагою читача. Для мене були цікаві розділи, присвячені дидактиці, тому що я сама викладаю вже 20 років і зрозуміла, що саме такі розділи для мене найцікавіші, бо там були конкретні практичні поради щодо того, як треба займатися викладацькою діяльністю, що треба очікувати від студентів і як бути налаштованими щодо них. Мудрість – це не кусок м'яса, який можна порізати на куски і з'їсти кусок. Так? Мудрость треба брати цілою.